теплых шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии работаю я, Гульсум Халилова. И в этом блоке обсуждаем самые актуальные новости, события, которые произошли сегодня. И появились новости, которые в информационной повестке дня. И будем мы их обсуждать с нашим гостем, заместителем постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым Тамилой Иташевой. Селям алейкум, Тамилхан. Сегодня давайте начнем вот с сегодняшнего актуального информационного сообщения. Как известно, в Киев прибыл с визитом президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган. На встрече с ним президент Украины Владимир Зеленский отметил, что обсуждали вопросы противодействия российской агрессии. Давайте послушаем Зеленского. Мы говорили про войну на Донбассе, аннексию Крымского півострова, порушення прав людини в Криму, агресивну політику Росії у регіоні. В усіх цих питаннях для нас надзвичайно важлива послідовна підтримка Туреччини, а також практичні кроки Анкари у цьому напрямі. Україна розраховує на допомогу Туреччини у процесі звільнення політичних в'язнів, громадян України, в тому числі кримських татар, які незаконно утримуються в Криму та на території Російської Федерації. В ответ президент Турции отметил, что аннексию Крыма никогда не признают. Давайте послушаем Реджепа Тайипа Эрдогана. Ми не підтримуємо незаконну анексію Криму і повністю підтримуємо і будемо підтримувати суверенітет України, включно із Кримом. Ми сподіваємось, що всі конфлікти будуть розв'язані мирним шляхом в рамках міжнародного права. Ми робитимемо все, щоб забезпечити спокій і добробут в регіоні, в тому числі і в Україні. Тамил Ханум, ви довольні результатами візиту Ердогана в нашу страну? Ну, насправді поки що дуже рано оцінювати результати візиту, але насправді було декілька важливих меседжів дано. Перший меседж про те, що Турецька Республіка ніколи не визнає спробу анексії Криму та тимчасову окупацію Кримського півострова, що він особисто і Турецька Республіка будуть продовжувати підтримувати права людей в Криму і, зокрема, переслідування кримських татар. Вони засуджують і слідкують за цими процесами, на що вже насправді відреагувала російська сторона. І вони сказали про те, що ми запрошуємо пана Ердогана приїхати до окупованого Криму, подивитися, що буцімто з кримськими татарами нічого не відбувається. Інший меседж, що насправді турецька сторона буде долучатися до процесу звільнення наших бранців. Це озвучив в тому числі президент Володимир Зеленський, що будуть виділені кошти як на оборонну сферу України і підтримку України у збройній агресії, вірніше, війні проти Російської Федерації. І окрім того, він зазначив про те, що будуть виділені кошти на побудову житла для 500 родин кримських татар. Це дуже хороші, правильні меседжі, які були озвучені паном Ердоганом. А от ці для кримських татар дома, це для тих, кого освободять, можливо, яких освободять, або ж йде річ о других? Вам звісно? Мені поки що це невідомо. Я думаю, що це буде обговорюватися. Окрім того, і Володимир Зеленський, і турецька сторона сказали, що це потрібно, щоб робили компетентні відповідні органи, як з українського боку, так і з боку Турецької Республіки. Mm-hmm. Тому це ще тільки на етапі підготовчому, звичайно, що знаходиться. Ну, от к вопросу обміну пленних і пленних я хочу перейти чуть позже і більш детально обговорити. А от для початку хотілося б поговорити про отношения, украино-турецкие отношения, потому что вот во время переговоров планировались и обсудили углубление стратегического партнерства между странами и сотрудничество по всем направлениям. Вот как вы думаете, стоит ли рассчитывать Украине на поддержку и сотрудничество с Турцией в вопросе войны с Российской Федерацией?
Я думаю, що потрібно розраховувати, тим паче, що ми пам'ятаємо візит, який відбувався до Турецької Республіки з боку Володимира Зеленського, президента України. Зараз це така відповідь, фактично, візит і стратегічна рада, яка сьогодні засідала, поки що не знаю результатів цієї ради, але від нас, від постійного представництва, був присутній Антон Кореневич, керівник постійного представництва. Насправді президент Зеленський ще під час літнього візиту і зараз під час візиту президента Ердогана він заявив про те, що буде активна співпраця, в тому числі в економічній галузі. Це 10 мільярдів доларів, які плануються, що збільшиться і товарообіг між нашими країнами. Вже 35, здається, мільйонів Турецька Республіка виділяє на оборонну сферу України. І, звісно, що в силу того, що Україна зараз переживає війну, і ця збройна агресія відбувається з боку Росії по відношенню до України, то, звісно, що ці кошти будуть в тому числі використані для цього. Давайте підключимо к нашій бесіді председателя Міжлісу кримсько-татарського народу Рифата Чубарова. Он з нами зараз на прямій зв'язі. Рифат ага, селям алейкум. Рифат ага. Сорвался, к сожалению, Рифат ага Чубаров. Мы попробуем еще раз его перенабрать и обсудить в том числе этот вопрос. А известно ли вам, с крымскими татарами Эрдоган планировал встречаться? Встречался ли? Ну, я хочу сказати, що я не є представником Міністерства закордонних справ або не відповідаю за зовнішні зв'язки Офісу Президента, тому, відповідно, звісно, що я не володію такою інформацією, але лідер кримських татар Мустафа Ганджімілів, він залучений до подій, які відбуваються під час офіційного візиту президента Ердогана, тому, звісно, що залучені кримські татари, але не в форматі, можливо, там зустрічі якоїсь пана Ердогана і кримсько-татарської громади. Ну, с Рифатом ага Чубаровым попробуем связаться и обсудить в том числе этот вопрос. Давайте тогда перейдем к детальному обсуждению вопроса освобождения пленных. В ходе встречи двух лидеров обсудили действительно вопрос освобождения пленных, в частности, удерживаемых на территории России и оккупированного Крыма крымских татар. Давайте послушаем президента Зеленского. Другий трек – це розмова з російською стороною щодо обміну наших полонених, які знаходяться в Криму чи на території Російської Федерації. Там теж почалась робота. Я впевнений, що теж найближчим часом будуть дати і суспільство побачить списки. Ми, вся команда, дуже над цим важко, але таки працюємо. І більшість дійсно полонених, про яких ми говоримо саме з російською стороною, саме тих, які на території Російської Федерації знаходяться, більшість там дійсно кримських татар. Тамил Ханум, ну а для начала, что вам известно сейчас, вот на данном этапе о процессе освобождения военнопленных наших политических заключенных? Рифат ага Чубаров, мне подсказывает режиссер, что Рифат ага Чубаров, председатель Меджлиса Крымско-Татарского народа, с нами сейчас на прямой связи. Рифат ага, селям алейкум. Рифат ага, бүгін іште Украинаға Түркияның президенті Реджеп Тайып Эрдоган келіп шыққан. Насыл қимет кесесіңіз оның бұл зияретіне? Біз үшін яхшы ве гузел бір нәтижелер олажақмыз сізге? Алло. Алло, Рифат ага. Да. Алло, іштесіз? Селям алейкум, дабыр кере. Бүгін Реджеп Тайып Эрдоган мында келіп шықты, Зеленскийнен корышты, ве демек чешы түрлі сұрыларны ве меселелерні музакереткендер, хусусан сияси мабуслер азат етулевы меселесі музакеретілген, насыл сіз же абызын мүчін гүзел бір нетіжелері олажақ ма бузеретнан? Шевді білесіңіз, бұл бізім хапісті оған кешілеріні азат етмесіне, Elbet çok kişiler talep edilir. Bizler, Ukrayna Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhurbaşkanı ama bu mesele Putin'e bağlı. Onun için onun kararına göre bakarız. Яғни, чүнкі мұна Зеленскийнің айтқанына көре шымды жедвелер тізіле екен, ве Реджеп Тайып Эрдоган да бұл сәсе мабусерінің азат етілігінде бір рөл ойнажағы айтыла ки, бұндан әвел япқан еді Чигос ве Ильмиумер мен сізінде от тесір етежек мұ Путинге?
бахмыз, бізде шімді қапісті оған кешілеріміздің сайысы жүзден зияды. Бұл кешілер шімді да мақкеме қарарларын алмадылар. Шімді білмейім, насын ола білер, ама сағы олсынлар, епсі бұл мәселені чезмеге түрішалар. Қырым татарлары, сіз, мен білі Мустафа Хаджимилев, онда Эрдоганны қоршығынды, оны қорген, онен сілемелашқан, асында музакерелер олы жақ мы, еда олды мы? Чүнке біз мұны Тамила ханым менде шымды бұл суалыны көтердік. Қырым татарлар қоршты мы Эрдоганын? Қоршымыз олажақ біраздан шынды. Аға, қорыш болжақ. Я насы суалерінің музыкер еті жек сіз айта білесіз? Бақыңыз, мен әнді қонышмай қалмайым. Чүнке біраздан қонышылар олажақ та, қонышқан соң бұл мәселелері бір ашықлама япарыз. Да, әртеден да қорышы олмадығынан базы бұл мәселелеріне бет біз азырмыз. Оларын ішінде кені де қатыстеке оған кішілеріміз. Оларын ішінде бұл қырғын келіжек статусы, чөк мәселелер бар. Сон мұзакер еткенімізе көре қаберлер әзірің. Анладым, чөк сағын сөйлі олса сізіні тұтмаймыз. Муафақы етлер тілеміз, Рифатаға Чубарап, Қырым татар мелемежесі рейсі бізіле жанлы бағдайды. Тамила ханым, вот как сейчас сообщила Рифатаға Чубарап, с минуты на минуту у них ожидается встреча с президентом Турции Реджепом Тайпом Эрдоганом. Какова перспектива освобождения пленных и какова будет роль Эрдогана в этом вопросе, по-вашему? Мені дуже складно це оцінювати. Ми пам'ятаємо звільнення Ільмі Умєрової, Ахтема Чигоза, власне, ви вже це згадували у питанні, які ви задавали Ріфату Чубарову. Насправді, ми розуміємо, що турецька сторона є достатньо впливовою. Звісно, що ми розуміємо, що в турецької сторони є в тому числі ув'язнені люди, які знаходяться, які здійснювали злочини на території Турецької Республіки, але це все переговорні процеси, це достатньо сенситивні питання, тому я думаю, що коли буде що розказати, звичайно, що або турецька сторона, або українська сторона про це ще розкажуть. Зеленський сказав, що є кілька треків, і один трек – це політичні заключені з временно окупованого Криму і ті, які знаходяться на території Російської Федерації. От хто формував списки? Звісно ли вам, хто знаходиться в цих списках? Скільки там кримських татар? Дійсно, Володимир Зеленський ще кілька тижнів тому і насправді говорив ще до цього у вересні місяці, говорив, що ми працюємо, Україна як держава працює над двома треками, один над звільненням цивільних заручників, військовополонених на території окремих районів Донецької, Луганської області. Інший трек – це питання звільнення кримчан, які знаходяться або в Криму, або на території Російської Федерації. Списки сформовані вже давно. Це всі відомі імена, які були проговорені десятки разів з правозахисними організаціями. Тому це ті списки, які загальновідомі, немає якихось скритних списків, якихось додаткових списків. Тому це всі люди, про кого ми знаємо. І звісно, що це більша частина з них є кримські татари, які зараз перебувають за ґратами. А скільки це чоловік? Це більше 120-130, да? Я розумію, з времени окупованого Криму. Це більше людей, які знаходяться на території окупованого Криму або на території Російської Федерації. Звісно, що окрім кримських татар, яких є переважна більшість, туди включені і ті люди, які звинувачуються у буцімто диверсійній або шпигунській діяльності. Це, там, наприклад, справа і Валентина Вигівського, яку ми вважаємо кримською справою. Да? Звісно, що це і новий в'язень, який знаходиться на території Криму, Денис Кашук, це і пані Галина, це пенсіонерка, яка була затримана ще в жовтні місяці. Тобто це всі люди, які ідентифіковані, про яких всі ми, в тому числі журналісти, звісно, що знаємо. А будуть ли опубліковані ці списки, щоб от нас смотрять все-таки зараз окупований Крим, да, нас смотрять родителі політичних заключених, жони, діти, і вони наверняка ждуть, да, щоб от поскорее нам показали, сказали, що от цих всіх будуть освобождати, можливо, да, якщо переговори будуть успішними. Коли є
если вообще опубликованы будут эти списки? Я повторю ще раз, це всі списки, це списки абсолютно відомих людей. Відповідно, ви заходите на сайт організації «Українська гельсінська спілка», «Кримсос», «Кримська правозахисна група», на сторінку «Кримської солідарності», ви бачите всі ці списки. Тобто ніяких додаткових імен їх немає. Да? Ми зі свого боку, як представництво президента по Криму, ми передали списки, які були верифіковані як з боку кримсько-татарської спільноти, громади, да, в тому числі верифіковували їх з боку Кримської солідарності, ми їх верифіковували разом з кримськими правозахисними організаціями, які провідні, які займаються цими питаннями. Після того, як ці всі списки були ще раз продивилися, що всі імена вони відомі і дійсно, ми бачимо, що там є політичне переслідування, вони були передані в Офіс Президента. З іншого боку, так само над цими списками, абсолютно такими самими, працював Офіс омбудсмана, пані Людмили Денисової. Тому жодних якихось новин ви там не знайдете. Да? Тобто це всі імена наших в'язнів, тому, звісно, що в списки увійшли абсолютно всі люди, які перебувають або в Криму, або на території Российской Федерации. 7 сентября, когда вот был первый обмен, и потом уже после встречи четырех лидеров в нормандском формате второй обмен масштабный, естественно, все были очень рады, но вот вопрос, в котором все задавались, а какой ценой? Потому что в первый раз, вы помните, был передан Российской Федерации один из основных свидетелей по делу MH17 ЦМАХ, да, вот во втором случае это были майдановцы, говорили. Действительно, а какой ценой сейчас будет следующий обмен? Потому что вот в нашей студии Мустафа Гаджимилев тоже говорил о том, что сегодня отпустят 100, 120, 130, а ведь территория Крыма оккупирована в Донецке и на востоке Украины. Идет война, и там наши люди сегодня отпустят 100, завтра задержат еще 1000. Что будем делать с этим? Насправді, коли ми говоримо про життя живих людей, дуже складно говорити про так звану ціну. Да? І ми всі розуміємо, що загалом звільнення наших людей, да? І те, щоб їх потім не переслідували, щоб пан Путін не нахапав ще когось на адмінмежі з Кримом, потрібно звільняти Крим загалом. Да? І тоді таких порушень і таких політичних заручників Російської Федерації не буде, такого явища не буде. Ми всі це розуміємо. Але зараз мені дуже складно говорити, я не є стороною переговорного процесу, я не включена в ці процеси, і насправді це коло людей, які ведуть переговори, воно є доволі обмеженим, тому що, я повторюся, що це дуже складні процеси, які відбуваються, і в тому числі, в першу чергу, з боку російської сторони, які будуть намагатися спекулювати даними питаннями. Тому я би просто не поспішала і давала би час тим людям, які над цими звільненнями наших заручників працюють, дати їм працювати. Але, звичайно, що ми всі розуміємо, що це все має відбуватися з одного боку у законний спосіб, з іншого боку, щоб це не зашкодило нашим національним інтересам і поверненню наших територій. Ну, давайте к следующей теме, которую вы уже отметили выше. Приглашение президента Турции Реджепа Тайипа Эрдогана посетить оккупированный Крым Российской Федерации. Крым остается в силе, заявил пресс-секретарь президента Российской Федерации Дмитрий Песков. Так он отреагировал на обеспокоенность президента Турции положением крымско-татарского народа в оккупированном Крыму. Давайте его послушаем. Ми не згодні з формулюваннями, які використовуються в цьому контексті. Ми неодноразово говорили про безпідставність будь-яких побоювань щодо кримських татар. Президент неодноразово пояснював реальний стан справ. Президент Ердоган має чинне запрошення від президента Путіна відвідати Крим і побачити все, що називається «спершоджерела». Вот такое заявление Пескова, как бы вы его прокомментировали, на кого оно ориентировано, и возможно ли, что Эрдоган посетит Крым? Ну, Эрдоган не может відвідати Крым, потому что это є незаконно. Да, відповідно, звичайно, що президент Туреччини може відвідати територію Російської Федерації, але Крим у склад Російської Федерації не входить. Да, і тому неодноразово вже після
заяв публічних про те, що буцімто президент Турецької Республіки приїде на відкриття соборної мечеті у Криму і так далі, і так далі. Вони не відповідають дійсності. Звісно, що російська сторона, як типові пропагандисти, вони використовують будь-який момент для того, щоб себе актуалізувати і про себе нагадати ще раз. Тому я би взагалом не коментувала подібного роду заяв, бо ми всі розуміємо, що президент Туреччини заявив, що Крим є складовою частиною України, і ми ніколи не визнаємо спробу анексії Криму. Да, тому, но тем не менее на территорию временно оккупированного Крыма ездят из Турции художники, специалисты для внутренней обделки мечети, которая незаконно строится на территории Крыма. Республика або будь-якої іншої країни. Це потрібно все ж таки розрізняти. Я більше ніж впевнена, що якби якісь депутатів, які входять у більшість про президентську партії президента Ердогана навіть спробував би поїхати на територію Кримського півострову, йому би за це, вибачте на слові, прилетіло. Тому, звичайно, що не слід очікувати приїзду Эрдогана на территорию оккупированного Белоруссии. Ну, а вот люди, которые незаконно посещают Крым, в данном случае вот эти художники, специалисты, которые приедут для внутренней обделки мечети, которые незаконно там строятся, это же не первый случай, не только Турция, это и депутаты Бундестага из альтернативной партии для Германии, это и представители Франции, представители Италии. Должны ли они нести ответственность и следит ли кто-то за этим? Звісно, що вони мають нести відповідальність, за цим слідкує як Служба безпеки України, прикордонна служба України, так і в тому числі Міністерство закордонних справ. Після того, як про такі візити стає відомо з публічних джерел інформації, то одразу і представництво президента України в Криму реагує на такого роду відвідини, ми пишемо особисто листи на Міністерство закордонних справ, і після того йде реакція з боку правоохоронних органів. Ми пам'ятаємо неодноразово, що після того були винесені попередження тій чи іншій стороні, але завжди, наприклад, коли ви згадали про партію «Альтернатива для Німеччини», то насправді їх ніхто не уповноважував туди їхати, це з одного боку. Це такі достатньо маргінальні депутати з країн цих їдуть туди, із Польщі їхали теж незаконно, тобто не через територію України. Тому насправді цьому дається постійна оцінка, як в країні походження таких політиків або публічних осіб або художників, так і в тому числі оцінка в Міністерстві закордонних справ і правоохоронних українських органах. Продовжуючи тему Криму, давайте к ще одной не менее важной. Сторонники признання анексії Криму Росії быстрее всего появятся на площадке Парламентской Ассамблеи Совета Европы. Такое мнение высказал на пресс-конференции в понедельник председатель комитета Госдумы РФ по международным делам Леонид Слуцкий. Давайте его послушаем. Ми готові до конструктивного розгляду всіх проблем і до дискусій, в тому числі з кримського питання. Але смію припустити, що через 10-15 років, а може і раніше, кількість тих, хто погодиться з нашою позицією, вивчивши історію півострова і поспілкувавшись з делегацією Російської Федерації в Парії, істотно виросте. Упевнений, що саме в асамблеї, як найбільш широко охоплюючому європейському парламентському майданчику, швидше за все будуть проявлятися ті, хто підтримає Росію у кримському питанні. Це буде фактором потужного, позитивного, зворотнього зв'язку для визнання Криму російським у відповідних європейських столицях. Треба бути реалістами. Це станеться не сьогодні і не завтра, але станеться обов'язково. По сути, Слуцкий сказал, что признание аннексии Крыма начнется с парламентской ассамблеи Совета Европы. Учитывая, что Российской Федерации там вернули все полномочия, мы все важные голосования, которые там были в парламентской ассамблее на прошлой неделе и на этой сессии, к сожалению, проиграли. Есть ли такая угроза? Я думаю, что такой загрозы немає. Звісно, що Російська Федерація намагається через будь-які доступні її методи впливати на думку інших країн. Звичайно, що вони будуть використовувати майданчики, такі як Парламентська асамблея Ради Європи, але все ж таки є резолюція Генеральної асамблеї
Організація Об'єднаних Націй, є документи, які приймаються окремими країнами або на рівні Європейського парламенту, а в тому числі резолюції Ради Європи про невизнання спроби анексії Криму і тимчасової окупації Кримського півострову. Тому все ж таки я би говорила про те, що да, вони будуть намагатися максимально себе ідентифіковувати з Кримом, будуть намагатися привозити депутатів Державної Думи, які обиралися від Криму, але це все ж таки не буде їм вдаватися. Угу. Ну, як ви думаєте, чому от так в цей раз сложилась парламентська асамблея Совета Європи? Проголосували за нову санкційну процедуру європарламентарії, яка робить практично невозможним наложення санкцій на країну, яка нарушає устави ПАСЄ, в даному випадку в нашому вопросі, це Російська Федерація. А чому Російську Федерацію без каких-либо ограничений вернули і віддали їй всі полномочия. Более того, вице-президентом назначили Толстого. Ведь эти разговоры о возвращении ей полномочий велись с 2016 года. Но все-таки нам удавалось это все сдерживать. Почему в этот раз вашему не удалось? Ну, я не є експертом в парламентській асамблеї Ради Європи чи інструментах Ради Європи, але я була на засіданні парламентської асамблеї у червні минулого року. Я пам'ятаю, яким чином це відбувалося. Я пам'ятаю, що насправді такі спроби повернення були неодноразовою, особливо така спроба повернення була в осінній сесії 2018 році, найбільш загрозливою була. Насправді Рада Європи як організація, в тому числі по цю думку висловила президент Ради Європи, переживає за стабільність організації. Ми пам'ятаємо всі про невнесення членських внесків з боку Російської Федерації. Окрім того, не треба забувати, що Російська Федерація веде гібридну війну по всьому світу, і в тому числі використовує, я повторюсь, будь-які майданчики, в тому числі Ради Європи. Тому з нашого боку ми маємо просто активніше ще працювати, в тому числі використовуючи інструменти моніторингового комітету. Зараз готується звіт по становищу кримських татар і переслідування кримських татар на території Кримського півострову. Це такий буде спецдоповідь, є спецдоповідач цього питання, здається, він від Швейцарії, якщо я не помиляюсь. Тому потрібно використовувати далі майданчики, але не тільки Раду Європи, тому що в нас дуже великі сподівання покладають на ці інструменти, в тому числі парламентської асамблеї. Потрібно використовувати інші майданчики. Власне, минулого тижня я була на заходах в Вашингтоні, виступали перед Сенатом в Хельсинському комітеті, де, власне, порушували питання прав людини, порушення міжнародного гуманітарного права, про заміщення населення говорила, про мілітаризацію, як загалом регіону, так і в тому числі свідомості українських громадян, переслідування членів Меджлісу, загалом кримськотарського народу на території півострову. Тому все ж таки потрібно використовувати дуже різні майданчики, які, власне, впливають на Російську Федерацію, а, власне, виступи у Сенаті, у Конгресі – це прямий доступ до людей, які вводять, власне, санкції проти Російської Федерації. Mm-hmm. І це санкції економічного характеру. Не так давно, минулого тижня, власне, були введені нові санкції проти Російської Федерації, власне, проти тих, хто проводив проти так звані чоловік, вибори, да. Так, проти семи людей, так звані вибори на території Криму і в місті Севастополі, в тому числі тих, хто запустили лінії поїзніці, да, на територію по Керченському мосту, да, на територію Криму і на територію Російської Федерації, проти власників і засновників РЖД. Тому це такі дієві механізми, які потрібно використовувати і просити тих наших друзів і партнерів, які стоять на нашій стороні, це робити. Ну, а ви вважаєте ці санкції достатніми, як для країни підписанта Будапештського меморандуму? Насправді, якщо проаналізувати ці санкції, які були введені з боку
Сполучених Штатів, вони є достатньо великими, і про це дуже важливо не забувати. Окрім того, можна згадати про Кримську декларацію Помпео, яка була в липні 2018 року прийнята. Да, і дуже було би правильно, щоб європейські країни прийняли такого роду теж європейські кримські декларації, щоб ще раз сказати про те, що ми не визнаємо спробу анексії Криму, окупацію території, да, і поступовий такий тиск на Російську Федерацію, він все ж таки буде впливати на неї і буде сприяти деокупації півострова. Давайте к ще одній темі. Руководитель бюджетного комітету Верховної Ради України, народний депутат України від «Слуги народу» Юрій Лісов заявив, що при формуванні бюджету розглядалась ідея продажі води в Росію. Про це він розказав у випуску програми «Схеми» на Радіо Свобода. Он сказал, что идет речь про Крым. При этом нардеп не использовал слов «оккупированный» или «украинский». Давайте посмотрим. Продажу воды для наполнения бюджета Украины. Была идея продавать воду. Израильтяне продают воду через практически воюющую страну, зарабатывают. То есть они фактически решают свои социальные проблемы за счет такого. Может быть и здесь. Вы хотели воду продавать куда? Ну, вот в Россию, допустим. Вот я как вариант смотрю, что есть такая история. В Крым, да. Речь шла о Крыме. Так в России чи Крым? В Крым. А Крым чей? Наш Крым, ну, это безусловно. Периодически в средствах массовой информации появляются новости о возможности подачи воды в Крым. И помните, какое-то время назад поступали сообщения из временно оккупированного Крыма, что якобы там оккупанты готовятся к весне, что будет подача воды, и даже в Северокрымском канале сжигали камыши. Вот что вы скажете по этому поводу? Почему, собственно, возникают вот такие вот информповоды? И как понимать заявление вот нардепа от «Слуги народа»? Я не можу коментувати заяви окремих народних депутатів України, від якої б фракції вони не були, але позиція державних органів влади, в тому числі представництва президента по Криму і загалом української влади, це жодної води на територію Криму до деокупації Кримського півострова. Так? Це однозначна позиція, яку представництво президента озвучувало неодноразово після заяв з боку російської сторони. Звісно, що по Північно-Кримському каналу вода дуже потрібна на території півострову, але, повторюся, внутрішніх вод на території Криму для побутових потреб громадян України в Криму їх вистачає, не вистачає на те, щоб, я не знаю, полив сільськогосподарських угідь робити, або для промислових якихось цілей, або для військових цілей. Тому за це, власне, має відповідати російська сторона, яка здійснила акт агресії проти України, яка окупувала нашу частину території. Тому позиція України тут абсолютно вірна, не подавати води на території півострову до деокупації. 3 мая 2020 года на эту дату назначили, как вы знаете, проведение мирного марша на Крым. И в эфире нашего телеканала лидер крымско-татарского народа прокомментировал это. Давайте его послушаем. По-перше, це не тільки акція кримських татар. Цей марш стосується усієї патріотичної України. Якщо у питанні батьківщини ми думатимемо лише про особисту безпеку, то там завжди буде окупація. Тому є ризики, і на них варто звертати увагу. Але якщо ми нічого не робитимемо, то тиск в Криму буде лише посилюватись. Тому, якщо ти вважаєш себе людиною, і якщо в тебе є честь і гідність, ти повинен щось робити задля батьківщини. Мелханум, после оккупации Крыма вы активно занимались и занимаетесь правозащитной деятельностью, выступали на различных международных площадках, рассказывали о бесчинствах на территории временно оккупированного Крыма и тем самым актуализировали вопрос Крыма. Марш такой, как вы думаете, актуализирует этот вопрос? Поддерживаете инициативу Меджлиса? Пойдете?
Мені поки що складно говорити про це, тому що потрібно дослідити ситуацію загалом і хто буде йти на цей марш, скільки буде дипломатів приєднається до цієї акції. Наскільки мені відомо, поки що ми не знаємо кількість імен і країн, які приєднаються до цього маршу. Я абсолютно погоджуюсь, що звісно, що це актуалізує певною мірою тему, але все ж таки я хочу сказати, що дуже важливо не тільки актуалізовувати, а в тому числі працювати над тим, щоб якомога більше і на законодавчому рівні питання Криму вирішувати, тому що тільки на інформаційному плані цього все ж таки недостатньо. Тюксав, у нас Тамила Аташева, заместительница постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым, была гостья нашей студии. Я вынуждена завершать этот блок буквально через 5 минут. Смотрите программу «Прайм» с Айдаром Муждабаевым. Не переключайтесь, Коршкинчик.